Вечорниця з курбасами – це один з проєктів курбасів, який буде презентований вперше в новому складі з фактично новою програмою. В наших минулих програмах, яким уже по 10 років, тобто ці пісні вже настоєні, як настоєне вино. Зараз поки що тут все свіже, і ми тільки так дуже тремтливо до цих пісень ставимось, кажу, от в пошуку, в слухові поки що. У Цулів теж є подібні дудки, однодірочниця, тридірочна. Використовується воно таким чином, що музикант грає одною рукою на флейті, одною рукою на барабані. Також у нас є вірменський дудук. Це інструмент з абрикосового дерева. Ритуальні інструменти додають такого акценту містичності цієї всієї події, цього всього вечора магічного. Це називається дощик або потічок. Ми складали нашу програму з цим образом, так? Образом вечорниці, образом цієї вечірньої хати, коли збиралися молоді люди і співали пісні, з яких вони могли набратися насправді багато, бо пісня несе якусь мудрість в собі, та якийсь досвід попередніх поколінь. Ми чекаємо вас у п'ятницю, 13 грудня, на 7 годину. Буде класно, затишно, тепло, атмосферно. Дітки зможуть подизайнувати, якщо їм трошки вже буде задовго сидіти і слухати курбасів. Вони зможуть відвідати майстерку під час цього. Тобто батьки будуть спокійні, що їхні дітки мають чим зайнятися. Новини на Суспільному, Львів.